Територіальні виборчі комісії вже поділили Волинь на виборчі округи. Для виборів депутатів до обласної ради утворили 8 округів, до Луцької міської ради – 6. Створили виборчі округи у 4 районах Волинської області. Щоправда, члени Волинської обласної виборчої комісії мусили збиратися на засідання, аби внести зміни до складу уже сформованих округів. Що не так було з округами і хто такі мертві душі, які заважають повноцінній роботі обласної виборчої комісії – далі. 7 вересня 19.00. Члени Волинської обласної виборчої комісії зібралися, аби внести зміни до постанови, яку прийняли на попередньому засіданні. Мова йде про рішення щодо формування округів для виборів депутатів до Волинської обласної ради. Зводять підсумок. Вони просто механічно додають всі числа протоколу. Голова Волинської обласної виборчої комісії Іван Лазорко зазначає, що комісія прийняла рішення перекинути Люблинецьку селищну громаду із виборчого округу номер 7 до виборчого округу номер 6. Адже згідно попереднього поділу на округ номер 7 припадало 8,5 мандатів. І як зазначає голова комісії, така ситуація вже після виборів для членів комісії могла б закінчитися судовою тяганиною. Тому проблему одразу ж виправили, так би мовити, від гріха подалі. Власне, в чому була проблема? В тому, що Миковельський округ, коли він попередньо поділився на минулому нашому засіданні, на четвер, і получається, там припадало 8,5 мандатів, а це велика проблема, тому що до нас потім будуть запитання від кандидатів, від партії. Я не дуже сильно хочу дійсно ходити по судам, і мене зразу попередили юристи, сказали, що найкраще для вас – це редагнути, тобто ми не змінюємо взагалі там нічого, ми лише переміщаємо одну селищну, виходить. Ну так, тобто там загальна цифра, воно ж рахується від цифри. Ось та громада, яка змінювалася, яка переносилась, вона має 4600 населення, виходить, і коли ми його перенесли з 7 в 6, в нас більш-менш вийшло так, що там 8,1, тобто це можна до 8 посунути, а там 8,7. Ага. І ми його можемо до 9. Mm-hmm. Так, і це буде чесно, тому що не буде ділитися, скажімо, будуть рівні можливості між двома з них, це теж важливо. І буде дотримано абсолютно всі норми по максимальній кількості, за яку не варто виходити. Наразі члени Волинської обласної виборчої комісії вже прийняли присягу, затвердили обов'язки, кошторис, подали всі необхідні документи до казначейства. Ну і вже остаточно затвердили округи. Відтак, для виборів депутатів до Волинської обласної ради утворили 8 округів. Найбільший – 5-й виборчий округ, там орієнтовно 126490 виборців. Найменший – 4-й виборчий округ, там 78600 виборців. У Волинській обласній територіальній виборчій комісії повідомляють, вся робота у них йде за планом. Щоправда, у процесі зіштовхується із деякими проблемами. Зокрема, серед членів комісії є так звані «мертві душі». Це такі члени комісії, яких ні разу на засіданнях не було, ніхто їх не бачив, у соцмережах їх немає, а номери телефонів їх не відповідають або ж зовсім не дійсні. І таких людей немало небагато, а з 18 членів комісії мінімум 5. З цього питання навіть спілкувалися з Центральною виборчою комісією. Чомусь нас, напевно, по всій Україні так складається, що заважають виборчим комісіям працювати саме влаштуванням цих людей до територіальних виборчих комісій. Скажу вам таке, що на першому нашому засіданні, яке ми проводили, ми мали скликати за один день всіх, і реально 5 чи 6 номерів, вони не те, що не піднімали трубку, вони були недійсні. Тобто вносились номера, які абсолютно, людьми, яких навіть в соцмережах немає. Це було дуже мені дивно, доводилося спілкуватися з ЦВК, щоб вони, така процедура, ми їх інформуємо, а вони говорять з партією. І відповідно від тієї ж партії заміняють цю людину якоюсь іншою. Не всі партії, дійсно, вони настільки змотивовані, вони можуть замінити, людина просто не ходить. Так складається, що нам дуже важко працювати, тому що в тому складі, в якому ми є, якщо якесь рішення, наприклад, от хтось один голосує проти, хтось один утримався, в нас рішення не приймається, тому що, на превеликий жаль, немає кворуму.
Голова комісії зазначає, що набагато краще було б позбавитися цих мертвих душ взагалі, мати меншу кількість членів комісії і не залежати від тих, хто не ходить на засідання. Нагадаємо, 5 вересня в Україні офіційно стартувала виборча кампанія. Реєстрація кандидатів триватиме з 15 по 24 вересня. Обирати місцеву владу українці будуть 25 жовтня. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.